Упродовж 2019-го євробляхери були постійно на слуху. Впроваджений пільговий період на розмитнення авто на іноземній реєстрації спричинив черги на митницях. Спершу пільговий період тривав до 22 лютого, потім його відтягнули до 24 травня, після чого порушників мали б почати штрафувати. Проте нардепи відтерміновували підвищені штрафи за євробляхи кілька разів. Штрафні канікули досі тривають. Частина євробляхерів скористались пільгою і розмитнили свої авто з 50-відсотковою знижкою. На тернопільській митниці таких нарахували 4379 осіб. До бюджету було перераховано порядка 270 мільйонів гривень. Якщо брати вже за весь період і після пільгового періоду, то активності, звичайно, такої не було. Порядка десь до 150 транспортних засобів було ще розмитнено станом на 12.09. І всього було перераховано порядка 280 мільйонів гривень. Частина ж чекала з надією, що ставки знизить вже новообрана влада. Не дочекавшись змін до закону, на початку жовтня, в тому числі і тернопільські євробляхери, поїхали штурмувати Верховну Раду. Взагалі ідеальний варіант, який би сьогодні влаштував нас, більшість він не влаштує, але ми розуміємо, що не відмінять цього. 34,5%. Куди будуть входити? 20% ПДВ, 10% мито, 3% пенсійний фонд і 1,5 чи 1,4 військовий збір. До слова, євробляхери виборюють право доступного розмитнення вже четвертий рік поспіль. Остання із домовленостей з владою: поліція не застосовуватиме санкції проти власників авто до ухвалення нових законів. Очікується, що Кабмін розгляне їх відразу на першому засіданні у новому році, 14 січня. І протягом місяця закони врегулює Верховна Рада. Такий компроміс знайшли на спільній зустрічі прем'єр-міністр Олексій Гончарук, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, міністр інфраструктури Владислав Криклій та голова громадської організації «Автоєвросила» Олег Ярошевич. У Тернополі з'явились інспектори з паркування. Цю функцію поклали на муніципальну поліцію. Саме муніципальні інспектори тепер виписують постанову за незаконне паркування і залишають її власнику авто на лобовому склі. Сума штрафу коливається від 255 гривень до 510, а можуть і евакуювати машину на штрафмайданчик. Українцям дозволили підключати індивідуальне опалення. Рішення, на яке довго чекали і сотні тернополян. Щоправда, зробити це можуть лише мешканці тих будинків, де вже половина квартир від'єднані від централізованого теплопостачання. На сайті Тернопільської міськради постійно оновлюється список будинків, у яких можна встановити індивідуальне опалення. Тут також оприлюднений і порядок відключення. Війну нелегальному гральному бізнесу оголосив президент Зеленський. У грудні народні депутати не спромоглися прийняти закон про його легалізацію. Вчора Верховна Рада провалила ухвалення закону про легалізацію грального бізнесу. Ми знаємо, хто за цим стоїть. Не хочете грати за прозорими правилами? Не хочете працювати цивілізовано і платити в бюджет? Що ж, давайте по-іншому. Відсьогодні негайно закриваємо всі гральні зали. Думайте. Впродовж доби правоохоронці закрили тисячі точок по всій країні, де роками процвітав нелегальний гральний бізнес під виглядом державних лотерей. На Тернопільщині припинили діяльність майже 200 гральних закладів. Правоохоронці продовжують і далі звітувати про боротьбу з нелегальним гральним бізнесом.